Доброго ранку, 8:30. В ефірі «Я Поділля», випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. 98,95% опрацьовано протоколів на Хмельниччині за багатомандатним виборчим округом. За попередніми даними, найбільше голосів набрала партія «Слуга народу» – це 46,77% від опрацьованих протоколів. Такі дані на 8 годину оприлюднили на сайті Центральної виборчої комісії. Друге місце в політичної партії – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У них 10,67% голосів. Закриває трійку лідерів радикальна партія Олега Ляшка. У них 7,30%. За попередніми підрахунками голосів, у одномандатних виборчих округах на Хмельниччині опрацьовано 98,95%. Перемагають у 187-му Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олена Копанчук, 190-й виборчий округ Олексій Жмиранецький, 191-й Віктор Бондар, 192-й Олександр Герега, 193-й Ігор Марчук. На облаштування спортивних майданчиків у 6 хмельницьких школах взяли понад 10 мільйонів гривень з міського бюджету. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти і науки Світлана Губай. За її словами, більшість з них планують завершити до початку навчального року. На території спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 7 почали облаштовувати сучасний спортивний майданчик розміром 20 на 35 метрів, оскільки старий не відповідав санітарним нормам, каже директор закладу Алла Смертюк. Наразі встановили стовпи, частково натягли сітку та залили бетонне покриття. Міська влада виділила більше 1,5 мільйона гривень на облаштування нового сучасного спортивного майданчика. Це буде спортивний майданчик, де будуть діти грати у волейбол, баскетбол. Обладнання буде поставлено на спортивному майданчику до початку навчального року. Ми облаштуємо територію навколо майданчика, дітям буде комфортно, гарно, будуть показувати чудові результати з фізичної культури. У процесі роботи загалом перебувають 6 спортивних майданчиків Хмельницького, які облаштовують за кошти з місцевого бюджету, каже виконуючи обов'язки директора міського департаменту освіти і науки Світлана Губай. За її словами, спортивні майданчики 5 шкіл, крім гімназії номер 2, планують запустити в експлуатацію до 1 вересня. У 19-й і 25-й школі майже завершено роботи, у 25-й школі буде ще одне поле облаштовуватися. Потім тривають роботи в НВК-4 і в 7-й школі. А також плануємо розпочати роботу в гімназію 1 і в гімназії номер 2. В гімназії номер 1 завтра вже будуть робити проколи, там переносити електропроводку і вже розпочинати відповідно земляні ці всі роботи. А гімназія номер 2 трошки пізніше. Круглий стіл з питань соціального захисту працівників об'єднання громадян Хмельницьке учбово-виробниче підприємство «УТОС» відбудеться сьогодні в 14-й на підприємстві. Нагадаю, незрячі та слабозорі працівники хмельницького підприємства 5 липня влаштували мітинг. Вони сиділи в коридорі підприємства всю ніч, не пускали директора в його кабінет та вимагали звільнення Сергія Кириченка. Учора ввечері 15 працівників перебували в Києві. Одна із працівниць, Олена Серветник, повідомляє, поїхали на прийом до голови центрального правління УТОС Владислава Більчича відстоювати свої права. За її словами, працівники підприємства вимагають від директора Сергія Кириченка виплатити заборговану за 2 місяці зарплату та відновити повний робочий тиждень на підприємстві. Директора Сергія Кириченка, каже Олена Серветник, вчора викликав голова правління. Чим закінчився прийом, ми повідомимо в наших випусках новин о 19 та о 20:30. Сьогодні у Хмельницькому та області очікується дощ з грозою. Температура повітря прогріється до 26 градусів, розповідає завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, 28 липня очікується підвищення температури до 29 градусів. 24 липня вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер все той же, північно-західний 3-8 метрів за секунду, і температура змін не зазнає. Продовж наступних 4 діб місцями пройдуть короткочасні дощі, подекуди з грозою. Температура повітря суттєво не зміниться, лише в день 28-го підвищиться до 24-29 градусів тепла.
250 учасників із 16 країн змагалися на чемпіонаті світу судномодельного спорту в Угорщині в місті Банк. Хмельничанин, майстер спорту міжнародного класу Юрій Гракавенко повідомляє, змагалися спортсмени з радіокерованими моделями суден копій. Україну представляли 12 судномоделістів, троє з них виконали нормативи майстрів спорту України. У складі збірної команди України Юрій Гракавенко з Хмельницького був один. Він виступав в класі F2C, в Угорщину возив модель німецького броненосця «Шанхорст» судна часів Першої світової. За його словами, призового місця він цього разу не посів. Сьогодні після обіду судномоделіст повертається з Угорщини, і ми матимемо можливість з ним поспілкуватися. Наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30. Тож до зустрічі!